Великдень святкують на передовій. Почнемо саме з цього. Військове телебачення показало, як українські армійці відзначають Воскресіння Христове на позиціях під Авдіївкою. Зокрема, бійці 72-ї бригади. До них приїхали військові капелани. З собою привезли паски, писанки та солодощі. Наша місія – це забезпечення духовної підтримки військовослужбовців в Збройних силах України. Працюємо, допомагаємо тим, хто постраждав від збройного конфлікту. Ми допомагаємо людям, хто знаходиться в госпіталях поранені. Допомагаємо дружинам, чиї чоловіки загинули в АТО. В такий день нас завітали багато гостей, посвятили пасочку з людьми. Маємо можливість зробити таку невеличку паузу у нашій роботі, щоб люди відсвяткували Пасху та трошки морально відпочили від цього всього, цієї війни і прочого.